Я її дістав, і цей кореєць на неї подивився і сказав: «Товариш, этот немец з тобою?» Я говорю: «Да». Він говорит: «Покормите людей і відвезіть їх на позиції». Тобто ти був журналіст під прикриттям, так би мовити. Мене вивели за забор і зачитали іменний указ о пожизненному запреті на в'їзд в ДНР і показали напрям депортації в Ростов. Як ти вважаєш, вона стала колаборанткою? Чи вона була проросійською? От давай на її прикладі розберемо генезіс особистості. Ти просто буржуй, Льош. Ти із буржуйської сім'ї київської, у якого є від батьків, від всіх там... Де жити? Привіт, з вами Олексій Ковжун, і сьогодні в нас черговий випуск «Наші люди». І я дуже радий бачити сьогодні людину, яка дуже добре знає, що відбувається на окупованих територіях, мого давнього друга Дмитра Дурнєва, людина з Донецька, людина, яка не просто журналіст, а людина, яка цікавиться іншими людьми та іншими їхніми історіями. І я бачив, як люди підходять і просто розповідають йому історії. І сьогодні буде дуже цікаво. Дмитро, привіт, радий бачити. Доброго дня, я теж. Дмитро, ти працював на окупованих територіях аж до 20-го року. Це було неймовірно ризиковано, і я знаю, що всі друзі і близькі переймалися твоєю безпекою. Як ти цю безпеку собі забезпечував? Як ти уникав проблем? Але я пам'ятаю, що в тебе були проблеми, арешти і затримання. Але як ти виходив з цих історій? Ну, я жив там. Це була моя земля. І на той землі я працював в типографії. У нас була низка газет. І в тому числі франшиза «Московського комсомольця». Я був редактором, формально редактором «Московського комсомольця» в Донбасі, на Луганську, Донецьку область. Причому був десь з травня 98-го року. Ну і писав про футбол, там, їздив на Лігу чемпіонів, там, матчі з «Локомотивом», мав стосунки з московською редакцією. І десь 1 липня 14-го мені потрібно було поїхати до мами, завести в Краматорськ грошей, бо там був Стрілков, і щось треба було робити. Я поїхав своїм другом, німцем, туди. Нас затримали. Затримали перед зданням мерії. Привели до воєнного коменданта мого міста. Це був кореєць, кореєць Кім. І там у мого друга німця були акредитації Міністерства іноземних справ Російської Федерації, там купа якихось бумаг. А у мене був такий для гаїчників корочка «Московського комсомольця», де було написано, що я керую проєктом «ЕК Донбас». Навіть не журналіст було написано, така. Але корочка радянського зразка з 19-го року, яка була, да, преса, оце все. Я її дістав, і цей кореєць на неї подивився і сказав: «Товариш, этот немец з тобою?» Я говорю: «Да». Він говорить: «Покормите людей і відвезіть їх на позиції». І нас повезли на позиції в Краматорську. І я зрозумів, що я можу там працювати. І я там доволі довго працював, прикриваючись московським комсомольцем, вже другими корочками. Двічі мене затримували, і мене витягував звідти Павло Миколайович Гусів, головний редактор «Московського комсомольця». «Московського комсомольця». Це був такий квест. Квест. Ми і сварилися, і по-всякому було. Ну, якось... Тобто ти був журналіст під прикриттям, так би мовити? Ну, так би мовити, так. Я співпрацював там трохи з «Газети.ру», коли там можна було, коли там були нормальні люди в редакції політичної, і там виходили інтерв'ю з хлопцями з Азов. Це було недовго, десь рік. Я працював потім з всілякими
вигнані проєктами. Я отримав рідколегію першу десь в 17-му році. І на 20-й рік, на кінець 6 грудня, я заїжджав туди останній раз. В Донецьк. Ну, не в Донецьк, я в Новозов заїхав о 6-й ранку, і мене прийняли. Прийняли, забрали із машини. Я пам'ятаю, я зразу подумав, скільки ж я не прибрав з телефона речі, що з ними робити. Людей беруть, які мене везли чи ні. А вони просто от, побачили мій паспорт, що щось у них там в комп'ютері класного. Мене вивели за забор і зачитали іменний указ о пожизненному запреті на в'їзд в ДНР. І показали напрям депортації в Ростов. Тобто моїм українським паспортом мене депортували в Ростов. Там на паранпереході збіжали всі росіяни на мене дивитись. Вони перший раз бачили людину, яка з донецької прописки була депортована. І все. На тому моя епопея закінчилася. Одіссея завершилася. Так, я вже не мог туди заїжджати. Але я бачу, от якось я упустив трохи, чоловік, який мене підводив під всі ці арешти, це міністр інформації ДНР Ігор Антіпов, його росіяни теж з'їли, його прибрали там десь в липні 23-го року. Тобто ти бачив окуповані території зблизьку з 14-го по 20-й рік, 6 років. Скажи, будь ласка, як змінювався пейзаж? Я маю на увазі настрої людей, бо там ми з тобою знаємо, що там були люди, які мали там лишитися, тому що так склалося життя. Там були люди, які чекали на росіянців. І були люди, які просто живуть і все, і ходять на роботу. Як змінювалась картинка? Як змінювалась економіка? Це таке, я розумію, що це дуже розлоге питання, але давай з чогось починати. Після нашої бесіди у мене буде така ж бесіда з людьми, які хочуть від мене книгу про це. І я не можу зрозуміти, як все це вкласти. Бо ти ж теж був в Донецьку в 2014 році і бачив, що там кожен тиждень все мінялося. Тобто орки робили мітинги в суботу і неділю. І тиждень це було Путін від війська, а тиждень це було Янукович гоу-хоум. Тобто виводили людей компанії Мака Саші Януковича, і вони там кричали: Янукович, повертайся. А ще через тиждень ще щось було. А потім я ніколи не забуду, як моя адвокатеса Олена Радомська, керівник Української спілки правознавців, так вона звалась, мені вдруг сказала, що в храмі біля Донецького політехнічного університету вона побачила людей, росіян, які причащалися в п'ятницю. І вона в шоці сказала, що вони будуть робити в ці вихідні, що вони причащаються. Бувати будуть, що це буде, вони от готувались до смерті. Нічого тоді не було. Але Олена Радомська потім була міністром юстиції ДНР. Я багато чого від неї чув, поки вона ще зі мною розмовляла. Як ти вважаєш, вона стала колаборанткою? Чи вона була проросійською? От давай на її прикладі розберемо генезіс особистості. Це було дуже дискретно. От розумієте, ось я їду з афганцями, ще з кимось, першим нашим хлопцям. Десь наприкінці березня 20-та бригада наша десантна вийшла під Амросіївку. І там люди повезли м'ясо, все, що було. Я хочу зафіксувати, тобто жителі Донецька, да, жителі Донецька повезли всі українській армії допомогу. Волонтерку. Все, що можливо. Тобто наша швидка є там все. Ми приїжджаємо, і я бачу на позиціях, які позиції, в посадці сидять люди,
виходить хлоп, у якого два університети. Харківська юридична академія і Дніпропетровський. І його призвали як лейтенанта на 2 місяці на збори. І у нього 42 чоловіка в підлеглих, ближчий був скалолазом, який мив вікна на висотках, і ще один був металургом з Кривого Рога. І їм командування сказало не розмовляти, не брати нічого від місцевих з перепугу. А ми їм привезли, хлопці такі, афганці, кажуть, отам ми все поклали, ви потім, ми виїжджаємо. А я йому даю візитку, цьому лейтенанту, візитку, головний редактор «Московського комсомольця». Він її бере, я уїжджаю, і він мені через на другий день дзвонить, каже, ви мені візитку? Да, нам потрібні фонарики, нам потрібні резинові патрубки для БТР, в БТР текут. І нам потрібна замазка якась для БТРів, для ніж, там ще щось. Я в шоці приїжджаю в Калині, це ж Радомська, і кажу, хлопець з Ярослава Мудрого, юрист, командує взводом отут, треба допомагати. Вона каже, зараз зробимо. Проходить 2 дні, я їй дзвоню і кажу, Лен, що там? А вона каже, ти знаєш, ми поки проїхались по юридичним фірмам, вияснили, що наших теж призвали всіх на збори, і вони під в Харківській області, на кордоні. В українській армії? Так, да, в українській армії. Ми зібрали мікроавтобус, щось там, 18 тисяч гривень, по тим временам це 3 тисячі доларів, набрали всього, і їдемо туди. Я заїхав до свого друга, Вісінувато, у нього був великий магазин там строїтельний, і він мене затарив повністю, я відвіз отак же. Те, що просили. Те, що просили, залишив і уїхав. Мені допомогли цей підприємець і бандити, які держави профсоюз таксистів. Я їх, от вони звідки лязь появились, і теж дали по списку все, що треба. Загрузили машини і пропали. Тоді все ось так происходило. Тобто я пам'ятаю Лену от такий. Потім я пам'ятаю влітку. Влітку 14-го. 14-го. Вона написала... Ну, вона сиділа в підвалі, стріляли, і вона написала якусь бумагу, розбор закону ДНР про вибори. 92 поправки. Це тобто правила, закони вже Донецької цієї і Народної Республіки? Ну, вона жартувала так. Угу. Вона пожартувала і пустила по якимось юристам цей жарт. І в вересні беруть 2 дні кудись на підвал. Откуда вона виходить без документів, і вже помічником глави ЦИК, який у нас засідає, Роман Лягін. Я буду вносити уточнення глави Центризбіркома Донецької Народної Республіки. Да. Откуда її прибирають швидко, помічницею міністра, і вона становиться міністром вже в березні 2015 року. Міністром колабораційного уряду. Так, якогось там уряду. Да, уряду. Вона розмовляє з нашим Лутковським тоді. З омбудсменом. Омбудсменом. І вони закручують схему вивозу зеків. Тобто ім'ям України сиділо 10 тисяч людей в тюрмах. Засуджених. І вони залишились в цьому окупованому просторі. І багато з них сидять досі. І ось десь 200-300 людей тоді вдалося вивезти в інші колонії, в інші те саме, якось звільнити. І от на кожному етапі я з нею зустрічаюсь і чую різні версії. Тобто десь останній раз, мабуть, це був 19-й рік, я вже чув, що вона отримала там 20-ту чи 26-ту корочку учасника бойових дій, і що вона в 2014 році була керуючою юридичною сферою у Стрілкова. Я її бачу в 2014 році, вона сиділа в підвалі у себе. Тобто, розумієш, у кожного із них була своя картинка на кожний Але рік. Вона ще мінялась ретроактивно, тобто... Да. З дня сьогоднішнього вона щиро вважає, що тоді вона вже тоді була за владу молодих республік. Так, вона вважає, що вона вчилася там в ДВД. Ми разом з Захарченка і Діким
І вони там чуть не ячейка руського мира була. Але це не так, це неправда. Ми з тобою пам'ятаємо, що ячейка руського міра в 2014 році це було 4 алкоголіка, які ходили на якісь круглі столи і щось там варнякали і потякали. Да, і їх міняли дуже швидко. Так вони були ніякі. Тобто, і також мінялося все кожні 3 місяці. Кожні 3 місяці все, що відбувалося, це було протилежне тому, що ти бачив зовсім недавно. До 17-го року це було місце, де був такий збройна оренда. Іначе це як? Ну, там були російські найманці зі зброєю, там формувався перший стрілковий корпус. Все це ось було, бо була лінія фронту, але в лінії фронту було 6 переходів для залізничної дороги. І там вивозили продукцію підприємств промислових і завозили сирьо. З окупованої території. З окупованої території в Маріуполь для легального експорту українського. І окуповані території давали в бюджет Донецької області української 55% налогових зборів. А Луганської області, от я зараз пам'ятаю, що давали експортних зборів 85%. Тому що Алчевський медкомбінат, він платив всі налоги і збори і давав от 85% експортних. Тобто, так би мовити, ми тут це дуже любимо, бізнес був вне політики. Ні. Бізнес був український. Угу. І було десь 150 тисяч людей, які отримували на картки українських банків українську гривню. І цю гривню вони їздили обналічувати в Краматорськ. І на цю гривню жили їх родини. І це все була українська така схема, український бізнес, українські люди, які платили українську гривню. Тобто, я розумію, що ти маєш на увазі під цією збройною орендою. Тобто, були якісь... Тоді це здавалось тимчасовим? Так, це було тимчасово. Тобто, і так вважали, що руські, що ми... Тобто люди, є якісь росіянці, але український бізнес працює, громадяни України працюють на роботі, отримують українську гривню. І запускають це вокруг себе. Тобто є купа фірм, які працюють на ці підприємства. І ці фірми отримують якісь закази, там підприємства не могли отримувати ніякі податки, ці орки. І вони наїжджали на шахту Засядько і казали, що тут розбите ДК, треба якось кришу поставити. Це те, що я знаю конкретно. Угу. І шахта Засядька платить гроші в Україні, українському підприємству. І українське підприємство на своєму заводі в Донецьку, де робить цю кришу і кроє її. І це відбувається само по собі. Без будь-яких фінансових взаємовідносин з окупантами. Так. І окупанти вважали кожні 3 місяці, що ось-ось, і вони все зробиться. Тобто перший раз я це ось-ось почув десь 16 травня 2014 року. Я зайшов до своєї старої подруги, яка там крутилась в партії регіонів, і вона сказала, все змінюється. Оці гопота, яка захватила і там засирає облдержадміністрацію, зараз її викинуть. З Москви привезли якогось хлопа з правительства Московської області, який народжений в Сніжному. Його зроблять прем'єр-міністром. У нього буде охорона, яка повбиває оцю всю там, тих, хто питає, там, помніш, Здрілюк був якийсь там, угу. Стрілков, і в Горловці був там людожер, який там хватав всіх. От цих трьох вб'ють. І ми тут зробимо дуже цивілізовану зараз владу. І потрохи, по кусочку будемо відпілювати місто за містом від України. От ми тут, як цивілізовані. Це протрималось не більше тижня. Тобто вони прийшли, вона стала там руководителем прес-служби Олена Блоха.
І на другий день їх цивілізації заарештували головних редакторів «Вечірнього Донецька» і «Донбаса». Захватили старих заслужених журналістів. І пішло-поїхало все вниз, вона втекла. Чоловік зі Сніжного навіть не з'явився. Він побачив це все і виїхав. І піарчик, який у нього повинен був працювати, став прем'єр-міністром там на ці місяці літні. Та, ну, ти пам'ятаєш? Бородай. Це? Бородай, так. Да. Угу. Мав бути піарщиком, став прем'єр-міністром. Так. І от у них перший раз не вийшло. Потім вони десь вже взимку казали, що ось в лютому 15-го року точно будуть якісь вибори тут. І ми от оце впихнемо в Україну і начнемо Україну знутрі жерти. Нічого не вийшло. І так, от кожні 3 місяці вони ждали, ждали, ждали. І к 17-му року, навіть не к 17-му, к 16-му десь, к червню, вони зрозуміли, що нічого не можна зробити з цим Порошенко, з цією Україною, щось не відбувається. І вони стали розробляти систему, як вони будуть відбирати весь бізнес. Тобто перший закон про націоналізацію був прийнятий з голосу десь в червні 15-го року. Я отримав аудіозапис от всього цього засідання. Коли з голосу ніхто нічого не знав, друг сказав, що треба проголосувати. І вони раз, і другий зразу у другому. Це парламент. Оцей парламент, да, Народний совет. І Народний совет. Ага. Да, в якому люди працювали. Тобто там не було нічого схожого на вибори, на цивілізований процес політичний, взагалі не на що. Тобто якісь хмарі їх набирали в цей Народний совет, набирали з 2 общественних організацій. Тобто там були заборонені всі партії і били, просто били комуністів, які б вони були об'язані всім комуністам. Комуністи дали людей в этот референдум їх фейковий. І от їх нікуди не пускали, уничтожали. Они работали на будущие выборы по мажоритарной системе. Они четко знали, что они уже все просчитали, они четко знали, что партия «Свобода» и все другие украинские партии не должны участвовать в будущих выборах на Донбассе. Поэтому и здесь партии не должно быть. Тобто вони розуміли, що є система українських виборів. І вони намагались пропетляти в цій системі, просто виключивши українські партії, які їм не подобались з цього моменту. Так, да. І українську систему їм не подобалось. Не повинно бути ніяких виборів. Повинно бути ось 2 общественних організації «Свободний Донбас» і ОДДР, «Общественне движення Донецька Республіка», які отримували 55-45% Народного совету цього. І вони туди ставили якихось людей, любих, будь-яких. І міняли їх в будь-який момент на інших. Треба було завжди цей Народний совет голосував одноголосно. І чого туди лізли? Бо вони отримували десь $500. Це була величезна зарплатня для Донецька. Ну, від русні налічними 31 тисячу рублів. Це був уровень командир батальйону, отримав 31 тисячу рублів. І ось ці депутати. Все було дуже так небагато. Тобто це було, але це були сурковський момент оцих ігрищ в незалежність. Тобто запущені якісь процеси, воно начебто не російське, але вже не українське, воно дуже самостійне, але за російські гроші. Так. Але був місцевий якийсь тоді ще прошарочок, якоїсь, ну, місцеві багато крали. Місцеві – це Захарченко і Ташкент, його міністр налогових зборів. І на ці вкрадені гроші вони утримували на бумазі 4 тисячі бійців. Тобто у місцевих були якісь роти спецназу при залізниці, полк, легіон при там МЧС. Там ще якісь утворення. Тобто тримали якісь збройні формування. Так, да, і ніхто не розумів, хто стріляє на лінії соприкосновення. Я тоді ще десь у 18-му році брав інтерв'ю, розмовляв з Ходаковським. І він казав, що 11 різних підрозділів стоять
заінсценувати. І хто зриває перемир'я, він навіть не розуміє. Кожен раз стріляє хтось інший. Тобто був такий бардачок. І його жорстко накрили. Тобто в 17-му році забрали всі промислові активи. І їх просто таку річ сказав Ходорковський через рік. Він сказав, що може ця взяття під, вони ж не кажуть слово націоналізація, вони кажуть слово введення внешньої адміністрації. Типу вони таке. Все дуже поважно, економічно, бізнесово. І... Да, щось таке. Так він сказав, що може цим процесом боролися з колапсом. Що обрушення життя, колапс промисловості, що його якось отримати, якось, щоб він не в один день перейшов, а за рік, за два. Ось так. Змінити процеси. Дивись, от зараз, давай ми ще зараз не перейшли. До 20-го року те, що ти бачив на власні очі. Як відбувалось життя? Ну, от людина лишилася там, тому що вірила в Донецьку Народну Республіку, тому що відчувала ностальгію по Совєтському Союзу, або тому, що хвора мати, паралізований батько, або тому, що нема куди їхати. От ось людина там лишилась. Як вона виживала? Як вона працювала? Що вона їла? Ну, по-перше, це було до 17-го року. Ця людина працювала на шахті і отримувала зарплатню в гривні. І пристойну зарплатню. По-друге, всі ці люди в своїй масі, вони не могли кинути своє житло. Це піраміда Маслоу, яку Донецьк зніс просто, прибив. От, согласно піраміди Маслоу, головна наша потреба – це… Безпека. Безпека. Ні. Головна наша потреба – це квартира. Це… Тобто люди живі, коли кожного можуть заарештувати, коли і заарештовують, про це розповідають, коли вбивають, коли, ну, коли все брехня. Ну все взагалі. Тобто всі знають в Донецьку, що… Наприклад, в 15-му році там якісь козаки боролися з якимись там людьми Захарченка і з міномета обстріляли зупинку на Басе. І там загинули люди. Попала. Цей теракт, там час міфології. Тобто кожен рік збирали мітинги, що от українські нацисти з міномета обстріляли цю зупинку. При тому, що всі знали, що всі знали, що до української армії там більше там 15 чи скільки кілометрів, ніякого, навіть теоретично не можу. Всі знають. Але я розмовляю там зі своєю старою подругою, і вона каже: ти знаєш, син росте лікар, робить кар'єру, і ось його навіть вибрали, щоб він казав річ на цьому мітингу. Тобто вона розуміє, я розумію, що це мітинг про те, що цього не було. Але, ну, ось така гра є, в неї потрібно гратися. А якщо ти в неї не граєшся, то треба уїжджати. А уїжджати – це кидати квартиру. Неможливо кинути квартиру. Ось це було. А звідки оцей культ квартир? Ну, я розумію. Стіни, дім, все життя, все, що кожна діталюшечка накопичена важко. Я не можу зрозуміти. Ти просто буржуй, Льош. Ти із буржуйської сім'ї київської, у якого є від батьків, від всіх там... Де жити? Де жити, все оце... Якось так трапилось, що в цьому світі, де у нас теж знесилося, тобто Київ був знесений там, Другу світову, але якось воно було. А Донецьк, він в 27-му році ще не мав трамвая, це було таке.
Він мільйонником став після війни, десь в 50-60-х роках туди звезли людей. І все, що вони отримали, вони за це чіплялися, як не знаю хто. І за землю, за щось вростало. Я сам себе ловив на мислі таке, що я розумію донецьких, ну от Донецьк, він ж, а луганських не розумію, бо там же ж жах. А потім я поїхав на річницю збитого Боїнга в село Грабово. І ми там з моїм другом, італійцем, провели декілька суток. І там дуже красиво. Там такі степи. Ти бачиш цей красний луч десь. Ти бачиш окопи, які копали німці. І тримали мілосердя. В Другу світову. Да, в Другу світову. І бачиш цих людей, які от вкопали в цю землю. І у них крест стоїть перед селом. І за цей крест жодного вбитого з неба не прилетіло. Всі от перед крестом. Ці голі монголи, пам'ятаєш цей дзвонок? І вони... Це я хочу нагадати, просто ми з Дмитром дуже добре пам'ятаємо момент збиття Боїнгу. Ми тоді працювали з головою обладміністрації, тоді це був Сергій Тарута. Йому зателефонував голова району і каже: Сергій Олексійович, голі монголи падають з неба. Це звучало дивно, і це була... Це була жінка, і він їй сказав, що може вона випила. Сунь голову під кран і попий водички. Ну, якась маячня. Виявилося, що люди, куди падають з висоти літака, з них повітря зриває одежу. І це був, ну, це було перше, як ми почули про MH17, коли 298 людей загинуло в небі над Україною, були вбиті росіянами. І в тих краях, де падали ці люди, малазійці, люди з Нідерландів, ну, ти їдеш ліворуч поле, де ще валяються алюмінієві крісла з літака, а праворуч ти бачиш сарай якийсь. І ти розумієш, що цей сарай – це копанка. Копанка – це нелегальна шахта. В тих краях, десь Шахтарськ, Тарес, уголь виходить на поверхню. І ось місцеві люди лопатами підривають трохи землі, занурюються в цей пласт. У них підключаються к електрики якоїсь, у них лебедка і ванна. І от вони роблять угольок, ванну цю забрасують, і лебедка витаскують ванну. І тонни 2-3 за день він нароє, наб'є. І він має, ну, десь $600-700 в місяць. І коли живий. Але здобич, як, ну, якщо без ванни і лебедки, то це початок 20-го століття, ну, технологія. Так, і вони в ній живуть. Вони в ній живуть, і це якась потайбічне. Там це село Грабове, перед ним такий знак, ну, як от село, і на ньому написано ФРГ. Федеративна Республіка Грабово. І вухнар, розбиті дороги, бо цей уголь вивозять з нарощеними бортами вантажівки, і вони зносять асфальт зовсім. І ти їдеш по степу, і перед тобою терикон. І це чітко «Зв'язні врата». Ну от фільм «Зв'язні врата», оце ти бачиш, що це якась єгипетська піраміда. І тут час не йде. Щось іншопланетне, з іншого світу. І там таке, що відбувається. Там була шахтарська птахофабрика, і на неї, щоб вона не здохла, ну, тобто виробили світло, окружили ці... Шахтарська птахофабрика. Тобто
належала шахті? Ні, місто Шахтарське. Ага, ага. Належала вона Косяку. Ну, нашому олігарху це часть великого, ну, такого комплексу. Угу. І щоб кури не подохли і своїм, не забили своїми тілами все, в 14-му році пішла команда і всіх кур випустили. І от вони бігли, кури, все це бігало по цьому степу, і люди їх там якось ловили, щось робили. І може, дикі кури там живуть, да, живуть і досі. Їх просто випустили, щоб вони не здохли внутрі, щоб вони не смерділи. Це там все відбувається ось таке неймовірне. От що не візьми, неймовірно. А три місяці пройшло, і це неймовірно вже забулось, вже наступне неймовірно. Там захватили всі підприємства. З підприємства відгризли собі Захарченка, Ташкент щось. Пройшов рік, Захарченка вбили, Ташкента викинули, всіх повикидали, і вже нічого у місцевих нема. Всі підприємства під Внешторгсервісом. Ну і головне – залізнича дорога під Внешторгсервісом. Сервісом. Тобто місцеві тримали залізничу дорогу і флюсодоломітний комбінат. Тобто Докучаєвський і Комсомольському. Тобто флюсодоломіти, мінеральне сир'є для металургії. Ага. І вивоз всього тримали місцеве, і Курченка, людям Курченка, який ворвав гроші там для росіян туди, ага. А вони ставили, ось тут ви заплатите нам. От тут. На тобто на потоках стояли, так, і там щось відщіпували. І все, потоком не стало, бо людей вбили всіх. І все забрали росіяни. Ще рік Курченка все похерів. Тобто всі гроші забрав. Нема у шахт грошей на бензин, щоб підвозити шахтарів на автобусах цих. Нічого нема. Все стоїть. Я тримав руку на пульсі по таким трохи невловимим речам. Наприклад, я розмовляв з людьми, які крали. Крали метал і кокс. На залізничій дорогі молоді хлопці залазили на потяги, які їхали туди і обратно на Єнаківський металургійський комбінат, і скидували або мішки з коксом, або чугунні чушки. Все це збирали і віддавали вже фірмам, які це легалізували і по-другому русських, як це сказати? Вступали з ними в економічні відносини. Во-во-во. І вони, ну, зовсім не думали, що вони у когось крадуть, і як-то там от це в несправедливе економічне відношення з русскими вступали. Вони знали, що тут все вкрадено, і вони беруть частинку свою, щоб було що їсти. Ну, тобто, ну, це такий ресурс. Да, у тебе їде чавун, ти трохи взяв. І ось я десь в 20-му році з ними розмовляю, і вони кажуть, півроку жодного потягу. Все стоїть, і рельси заржавіли. Тобто стало весь бізнес. Що люди роблять? Люди як, їдуть. Як виживають? Люди їдуть в Росію, там працюють. Розложилася така... Люди, які виїжджають в Липецький комбінат, в Ростов, в Мурманськ, вони починають презирати мужиків, які сидять в Донецьку і нічого не роблять, бо нема чого робити. А мужики, які сидять в Донецьку, я таку родину бачив, жінка заробляє 5 тисяч рублів, робить манікюр. І ось вони сидять на ці 5 тисяч рублів. І якось як? Є батьки, вони отримують пенсію. Є хтось в бюджеті, вчителя піднялись, вчителя заробляли 30 тисяч, два рази більше, ніж шахтарі. Так шахтарі ще ці гроші 15 тисяч не отримували, а вчителя отримали. Руські завжди фінансували схему роботи з дітьми. Єдине, що вони зробили там невідворотного, такого поганого, що у них не розсипалось, це ідеологічна робота з дітьми. Дітей прихватували з першого дня. До трьох років давали гуманітарку. З трьох до сімі, вони садик розібрали. Вони з ними працюють уже по схемі. Трирічним
рік, поки вони нічого не розуміють, показують добрі кольори, флаг Росії, флаг ДНР, з 4 років до 7, там жорстка вже програма. Індоктринація, так? Да, програма. З після 7 років вони йдуть в школу. Все зроблено не як так у нас. Тобто у нас до 6 років йдуть, у них 7. У нас 12-бальна система в школі, у них 5-бальна повернута. Все зроблено так, щоб українського... Щоб не стикуватись взагалі ніяк. Так. В 15-му році вибиті всі школи українські. До кінця року вибиті всі класи. В 16-му влітку їх міністр образування вже каже, що жодного класу українського нема бажаючих. З 15-го року завезені російські підручники. Російські підручники там двома-трьома конвоями там забили ми все. Всі українські книги викидаються. І вони є в тюрмах. Я от зараз розмовляю з сузниками, які посиділи там 6-7 років. Українські книги ще були в тюрмах. Їх прибрали у 22-му році. Руські прийшли і прибрали книги. Тобто кожні 3 місяці, півроку там повністю реальність ламається і зноситься. Ти багато писав про незаконні затримання цивільних. Я добре пам'ятаю одну з таких хвиль, пам'ятаєш, велосипедісти, коли вважалося, що якщо людина на велосипеді, значить вона коректировщик української армії. Але таких хвиль було безліч. Що з ними зараз? Вони сидять частково. А частково їх росіяни, коли прийшли, вони з всім цим ДНРовським лайном зробили як діти. Діти, от, вони накакають в кімнаті, двері прикрили і тікають. Якось воно там розсосеться. Мама, хтось. Переходимо в іншу кімнату. Так, переходимо в іншу кімнату. І вони зробили у 22-му році, вони що це сказали, що вони проводять якийсь референдум, і з 5 жовтня включили там російські закони. Це так. От. І далі ніхто з цієї говняної республіки не перейшов в Росію. Тобто Генеральна прокуратура ДНР, суди ДНР, МГБ ДНР, всі були зачинені. Люди не переведені в російські структури, а переведені з дисконтом. Процентів відсотків 40 людей викинули. Тобто в МГБ була куча там якихось кримінальників, які ганялись за людьми, там їх викинули. Судді всі ДНР, це судді із помічників. Колись були помічниками суддів, от зробили кар'єру там. Mm-hmm. Ну, що було в Генеральній прокуратурі, я навіть не розумію. Тобто все, що я чую, це участь в тортурах, там, як били, як током, як там ще щось там. І ось всіх цих якось викинули. І справи. Там в 97-й колонії в Макіївці там був барак для пожиттєво засуджених. І його переробили у свій час ДНРовці в СІЗО таке. І ось в цьому СІЗО 60% людей випустили росіяни. Людей, які 5-6 років сиділи, і їх ніхто не через суд не пропустив ніякий. Просто сиділи. І ось цей барак весь зачистили. Але випустили живими. Випустили живими. Я зараз з цими людьми зустрічаюсь. Я зустрівся з одним во Франкфурті. Пару доїхали до Києва. Один чоловік, за яким я наблюдаю з 17-го року, він зараз в Йорданії. Занесло. Ну, не занесло. Це лікар. Лікар-уролог, який закінчив Донецький національний університет. І вчився на інтернатурі, на лікаря-уролога. І чорт його дьорнув оженитися на дівчині з Харциска. І він в Краматорську вчився. І в 17-му році поїхав до то ли до течі, то ли до жінки. Угу. Туди поїхав. І на блокпосту його взяли, він же ж іностранний шпіон. Ну, це ж... Ага.
ну, взяли як іностранного шпіона. Через тиждень заявили, що він планував вбивство Басуріна і всієї верхушки ДНР, там ще щось. І він просидів з 17-го року по кінець 23-го, після чого прийшли русські. І русський слідак за відсутствием состава преступления випускають його через 6 років СІЗО. Он в шокі від всього цього їде, домовляється. А тобто він іорданець? І він іорданець, він громадянин Іорданії. Я за ним допомагав лікарям-урологам, я сам лікар, я їх знаю. І вони там скидувають грошми. Через посольство Іорданії в Москві якось туди їжу передавали, ще щось робили. Ну нічого зробити не могли. У нас міняти іорданця, громадянина Іорданії, який не при ділах зовсім, ніякий не агент СБУ, не вбився, як вони кажуть, нічого. Міняти на кого? На когось із руських реальних вбивців. Ну, це якось топорилось. І ось він домовився, він не прийняв російський паспорт, нічого не прийняв. Поговорив зі своїм другом, з яким він сидів в одній камері. Той друг сидів, його відпустили першим. З тих, що я насував, його відпустили 30 грудня 22-го року. І ось він його вмовив, тот боявся їхати, боявся, що його заарештують десь. Він цього боявся. І вони вдвох поїхали через гуманітарний коридор Сумської області, де того пропустили, а іорданця, русські, сказали, що у вас немає нічого, щоб казало, що ви зв'язані з Україною. Да, у вас просрочений іорданський паспорт і якась справка, чого ви сиділи там, де сиділи. Я вийшов на російських волонтерів, там, ну, є якийсь. Йому допомогли доїхати до Москви, до іорданського посольства. Йому зробили там нормальний паспорт, і тут його вже Шереметєва не стали випускати російські погранці. Казати, немає жодного, жодного папірця і жодної строки десь в електронних базах, як ви попали в Росію. Ви тут не можете бути. Ви нелегально знаходитесь в Російській Федерації. Він якось получив транзитну візу, і ось 1 квітня він вилітив з Москви, і зараз у Іорданії, і він дуже хоче повернутися в Україну. За ці два з чимось роки жодному іорданцю, арабу, не дали візу нашу. Ми тут вийшли вже на всіх, і я ще раз говорю, що треба хлопцю допомогти. Він не був агентом СБУ, але він хоче довчитися в Донецькому національному університеті і стати таким лікарем-урологом. І він дуже не любить Росію. І таких людей, ну, в Франкфурті я зустрічався з науковцем, фізиком, руководителем лабораторії, якого взяли вони, і він теж 6 років відсидив. Я тут зустрічався з двома людьми, які там перевози, звичайні перевози, яких взяли просто, тому що вони були перевозами. Там є трохи людей, які боролися. Ось во Франкфурті я зустрічався з хлопцем, який боровся. Який реально боровся з окупацією. Як міг, так. Багато людей донецьких чинили спротив. Він змог там щось перевозив для наших. І один раз, як вважає слідство, це перевіз 20 кілограмів пластиду. І він все успішно зробив. І пустив по цепочку. Ну десь там когось взяли і питками от пройшли по всій цепочці і знайшли його. І всі вони сиділи в одних камерах. Агенти, не агенти, твіттеряні. Тобто люди, які за твіт в твіттері 10 років отримали. Наприклад, я таких багато знаю. І наші військові. І люди, які вийшли по обміну, мені кажуть, що ти розумієш, мені військовий каже в 32-й колоні в бараки, що ви ідіоти. Мені капає зарплатня, я вийду, мені форму дадуть, мене в армію візьмуть, я герой, а ви що? А ви просто бідосі. А ви бідосі, яких не зрозуміло взагалі працював на СБУ чи ні. Вас всіх чохом називають там агентами СБУ, але ви дві третини такими не являєтесь. А ти що являєтесь, взагалі не зрозуміло, що ви робили, бо було перемир'я, ні по чому не стріляли.
Ну, що вони там розвідували, коли по Донецьку 8 років ніхто не стріляв. Ну, це ж правда. І для них це величезна проблема. І таких донецьких багато. У них навіть є одна ГОшка. Ну, це травмовані люди, які відсиділи багато там в ізоляції. І це унікальна ГОшка, яка не хоче говорити з пресою. Но лобіює закон. У нас по закону о наших органах агентів прикриває держава, але агентів, які попалися в іншій державі. Там нема пункту, що агенти можуть бути на території України. Ну, які можуть бути агенти на території України? Ну, логічно. Да. Окупацію ніхто не те саме. І зараз люди, які партизані Запорозької і Херсонської області, вони не захищені, і Донецьке, і Луганське. Тому що в законі є от така дирка. І там з великими для реальних агентів добиваються там, хоче УБД отримати. І це з великими бюрократичними такими схемами. Тобто різні люди, дуже різні. І вони спротив був завжди в Донецьку. І зараз лишаються. І зараз лишаються. Ну, ми не будемо говорити про людей, які займаються спротивом зараз. Я знаю, що ти таких знаєш, але ми не будемо цю історію відкривати. Що б ти сказав людям, що лишились на окупованій території? Ми вас любимо, ми вас розуміємо. Ми розуміємо будь-які практики виживання, навіть отримання російського паспорта. Це практика виживання і це ганчірка. Зараз всіх, хто працює будь-де там в соціальних службах, в лікарнях, там, заставляють писати від руки заяви про відмову від українського громадянства. Це просто заяви. Це така емоціональна схема, щоб росіяни там, щоб люди відчувалися колаборантами. Угу. Не бійтеся. Ми повернемося, ми знайдемо всіх, ми відплатимо колаборантам і захистимо своїх. Ми повернемося. Дякую, друже. Україна чекає і сьогодні мільйони українців насправді стоять за те, щоб ми з вами з'єдналися. Ми чекаємо на вас, ми з вами. Кожен день і кожен час. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Дякую, Дмитро. Слава Україні! Героям слава!